Сьогодні битва двох залізних коней, точніше коня і росомахи. З одного боку дитя легендарного харківського КБ Морозово БТР-4 «Буцефал», а з іншого польський БТР «Росомак». Під капотом нашого «Буцефала» стоїть дизель ЗТД. Він гучний, але компактний. Це дозволило конструкторам змістити двигун у центр і залишити наскрізний прохід всередині машини. Тепер водій може переповзти в десантний відсік, не виходячи під кулі. У «Росомахи» такий трюк не пройде. Щодо апетиту, то на 100 км по трасі «Буцефал» з'їдає до 100 літрів солярки, а на бездоріжжі розхід може стрибнути й до 150 літрів. Головне завдання БТР – бути прохідним, і «Буцефал» є дуже потужним в цьому. Заявлено, що він може розвивати швидкість до 110 км, якщо по трасі, 60 км по пересічній місцевості і 10 км при форсуванні водних перешкод. Тепер дивимось на «Росомаху». Двигун тут – це шведська класика від Scania. Потужність близько 500 конячок, але це чотиритактний двигун. Він більший, важчий, проте надзвичайно ресурсний і не такий гучний. Польський звір трохи економніший на марші. По шосе йому треба приблизно 80 літрів на сотку. Але в багнюці він теж не соромиться брати свої 130 плюс літрів. Так нормальна машина, хороша, скоростна. А цікавий 120, да? Оцікатель стоїть. Ну, 120, напевно, страшно їхати, да, на ній? Важко її тормозить. 22 тонни все-таки. З невеличким відривом перемагає «Росомаха» зі своїм шведським двигуном, який є настільки зрозумілим, що його, здається, можна відремонтувати навіть за допомогою відеоуроку з YouTube. Далі подивимось на десантне відділення. У БТР-4 двигун посередині, а десант виходить через задні двостулкові двері, що нагадують двері київської маршрутки. Тут треба згадати старі радянські БТРи, де десант вистрибував з боку машини прямо під кулі ворога. У «Буцефалі» ж усе культурно. Двері ззаду, тому бійці порівняно безпечно залишають машину, прикриті 20 тоннами сталі. Салон є доволі просторим, можете звернути увагу. От сидіння, крісла, які також, здається, мають складатися. Да, вони складаються для збільшення кількості місця, де може розміщуватися 7 військовослужбовців з числа особового складу. Там попереду сидить навідник, можете спостерігати і також безпосередньо його бойову роботу. Дуже просторий зсередини, що варто відзначити, і є конкретний люк. Ти, в принципі, можеш в разі нештатної ситуації евакуюватися або через місце міхвода, через місце командира, або через ось ці задні двері просто вилазити. У «Росомахи» двигун спереду, а десантний відсік сучасний та спроєктований так, що кожен боєць має своє окреме крісло з поглинанням удару. Це круто для безпеки, але через це всередині дещо тісно. Через високу підлогу та особливості конструкції вихід «Росомахи» вужчий, тому бійці виходять щільним ланцюжком, ніби черга на касі супермаркету. У бою ці секунди під вогнем можуть коштувати занадто дорого. Це десантне відділення БТР «Росомак». Тут 8 місць для військовослужбовців. Десантуються через ці двері. Якщо щось трапляється з цими дверями і їх клинить або ще щось, то тут є ще 2 люки. Можна через верх вилізти з цієї бронемашини. Так воно відкривається, і хлопці вилазять. Цей раунд за БТР-4. Тут вихід продуманий так, щоб десанту в усій амуніції не треба було втягувати животи, аби швидко залишити машину. Час переходити до головних аргументів – стрільби. Український «Буцефал» озброєний бойовим модулем «Парус», а його серцем є потужна 30-мм автоматична гармата ЗТМ-1. «Парус» – це дистанційно керований бойовий модуль. Навідник сидить нижче, всередині корпусу БТРа, і в разі прямого влучання в башту, звісно, буде, м'яко кажучи, неприємно. Але для навідника – не смертельно. Ось так виглядає робоче місце навідника, а ось так виглядає навідник, до речі, нам пощастило. Давай коротко про башню. Що у нас тут є? Тут головне гармата 30 мм стоїть. КБА-117 гранатомет, АНАО ХГС и ПКТ-762. Дымы 80 мм ЗД-6, вроде, если память не отбывает.
Дивись, а якщо 30-ки ти стріляєш ось цим, пекач ти стріляєш отут, Да. воги ти чим кидаєш? Так же самое. Ты 30-ка, воги. Эта кнопка. Это пэкэдж. Польська Росомаха озброєна баштою Гітфіст 30П, яка працює за класичним принципом. Тобто навідник сидить безпосередньо в башті, що забезпечує йому краще відчуття машини, але й додає небезпечного екстриму. Проте башта Росомахи повністю адаптована під стандарти НАТО. Це дозволяє використовувати весь спектр натівських боєприпасів калібру 30 мм для максимально точної роботи. Авиационная пушка «Бушмастер», блин. Другий, блин, 200 выстрелов в минуту. Классная штука, да? Пушка офигительная, скорострельная, быстрая. Ну, для башни, для меня тихая, снаружи не очень. У нее два пути подачи боеприпасов. То есть она работает не со шой шахты, все одна шахта, другая шахта. То есть можно переключать между ними. Если в один зарядить фугас, в другий можно зарядить бронебой. В різнобій насипати можна. Можно, да. Тут те, що і преимущество не надо. Там, якщо вона заряджена, там фугасами, не надо там через 5 штук чи через скільки, як ото хлопці. А тут просто переключився між торами і все. Два вида боєприпасів у тебе працюють. Переможець у битві озброєння БТР-4. Попри високу точність і швидкострільність Росомахи, дистанційний модуль Буцефала дозволяє навіднику вести вогонь, перебуваючи в безпеці всередині корпусу. А безпека для українського війська завжди на першому місці. То хто ж із цих звірів міцніший? Захист Росомахи побудований на використанні багатошарової броні, де сталь підсилена спеціальними керамічними панелями для поглинання енергії удару. Така композитна структура дозволяє машині залишатися порівняно легкою, зберігаючи при цьому надзвичайно високу живучість під час обстрілів. Найбільш захищена у цьому БТРі це лобова частина, вона витримує 14,5 мм калібр, і бокова 7,62. Це за технічними характеристиками. Корпус БТР-4 виготовлений зі спеціально загартованої сталі, що забезпечує надійний круговий захист екіпажу та десанту в умовах щільного обстрілу. Модульна конструкція дозволяє навішувати додаткові бронепанелі, які значно підвищують живучість машини без втрати її маневреності. Машина є броньованою, заявлено, що лобова проекція має витримувати прямий постріл, пряме влучання калібру 14,5 мм. Ось ця от вже геть бокова має витримувати 12,7. Якщо говорити про базову конфігурацію, то в битві захисту перемагає Росомах. Його композитна броня з керамічними вставками забезпечує високий рівень балістичного захисту. Втім, обидві машини мають модульну конструкцію, тому їх можна серйозно посилити додатковими бронепакетами під конкретні бойові задачі. Тож чи легко приборкати цих звірів? Ось керувати Росомахою так само легко, як сучасним авто, завдяки автоматичній коробці та системі кругового огляду на моніторах. Проте надмірна залежність від електроніки є ризикованою, адже після близького прильоту камери можуть згаснути, залишаючи водія заглядати в малесенькі триплекси. Чи був у вас досвід до цього управляти такими машинами? Ні. Срочна армії не було, Не було взагалі взагалі. ніяких БМП, нічого. Вообще перший раз їх бачив. Вообще. А ким ви в цивільній професії? Тракторист. Як? Тракторист. Тракторист. Тобто для вас це було нескладно? Нескладно. Планувати, да, це все? Що там автомат, що тут автомат. Угу. Все одно. Ну, звісно, габарит непривичний. Що, бачиш тільки ліву сторону, праву. Погано. Видно. А як до габаритів звукати? Змійку робити якусь там, да? Парковка, Та ну, задом, конечно. паралельна парковка, да? Під 45. Під 45. БТР-4 пропонує водієві унікальний огляд через величезні броневікна, що дозволяють бачити дорогу на власні очі без посередництва камер. І хоча в Буцефалі теж стоїть автоматична коробка передач, він однаково залишається суворою військовою машиною. Жорстка підвізка та специфічні важелі вимагають від водія досвіду та міцних рук, щоб впевнено тримати контроль. Загалом ти як командир сидиш гордо отут. І перед тобою та сама чебурашка для ведення керування вогню. Перед тобою монітор, ти бачиш те саме, що бачить навідник, сидячи там. Але у тебе Є ще один нюансик, можу вам показати. Тут показує. салончик. У тебе ще, крім того, що ти бачиш все, що бачить навідник, у тебе ще є Панорама.
Панорама. От така от штучка. Ти нею накрутиш вліво-вправо. Тобто, якщо оператор-навідник бачить свою ціль, я як командир йому їду, дивлюся, щоб не було там безпілотника, тобто ти собі дивишся. І тут, коротше, також, якщо десь замітив на якийсь об'єкт, який треба знищити, нажимаєш йому ЦВ, Цілевказання. да, вказівку, і вона собі пух туди наводить йому. Тут перемагає Росомаха. Вона керується як дорогий позашляховик, плавно та передбачувано. Навіть якщо електроніка підведе, ергономіка Scania дозволяє водію менше втомлюватися під час довгих маршів. Здатність Росомахи плавати критично залежить від ваги. Додаткова керамічна броня робить машину занадто важкою для водяних ванн. Тому для форсування річок польській машині доводиться роздягатися, знімаючи частину захисту, що є процесом нешвидким. Та ще й робить Росомаху доволі вразливою в момент переправи. Ось ці два гвинти по різних бортах цього БТРа – це функція амфібія. Тобто цей БТР може переходити скрізь водні перешкоди. Тут є вотерлінія, ось так він погружається у воду. А швидкість у воді десь до 10 км на годину. Ось по цю рисочку, да, може воді? Да. Она погружается, она плывет добре. Нафиг. Ну, нос в воду не занурюється. Тут же воно на ней спереду поднимается, то носовые плавники, ставляться дополнительные плавники, она получается катер, блин. Щоб неї пливти, це капець, блядь. Ну, як казали поляки, краще не плавати. БТР-4 – це справжня амфібія. Завдяки двом потужним гвинтам у кормі він впевнено долає водні перешкоди. Його корпус спроєктований так, щоб зберігати стабільність на воді без складної підготовки. Це дозволяє машині починати форсування з відносно невеличкими приготуваннями. Зокрема, хочу відзначити, що переведення машини в режим форсування водної перешкоди відбувається досить швидко. Тобто ми не місяць готували цю машину, ми приїхали і зараз відбуваються базові точкові налаштування для того, щоб БТР, який ще нещодавно ви бачили ганяв, зараз вже виходить, що плив. Ну, машинка пливе, це хорошо, тому що я розчитував, що все може бути, але насчет плава цій машині довіряти можна. Розпугали всіх макаросів тут на райончику. Це оце гребе, воно за рахунок цього. Грібні вінти, і поворот здійснюється за счет оберта руля. Там лівіше, правіше, і скорость вінтов, тобто там регулюєш. Як на катамарані? Так, да, як на катамарані, тільки ще легше. Загалом, що треба для того, щоб перевести його в корабельний тип? Треба мастичкою позамазувати такі ось штучки, вони там є лючки ще знизу, є латеці, є зверху. І ще плюс спеціальні там такі трубочки цепляєш, вже, щоб там вода не попала. Насадки, які ми бачили, Так, вони там є, да, ці, що ми познімали. Отже, вердикт. В обох машин є плюси і мінуси. Якщо вам потрібен зухвалий штурмовий кулак, щоб порівняно безпечно гасити ворога і швиденько плавати через річки, БТР-4 створений для вас. Але якщо ви цінуєте західний комфорт та практичність і хочете мчати по ямах, як іномарка по автобану, ваш вибір – Росомах.